Ти не виглядаєш щасливим, хлопче, сказала Ольга, сідаючи поруч з Олексієм у парку. В її голосі було щось незвичне, теплота та впевненість, якій він одразу повірив. Олексій, 30-річний дизайнер, переживав найгірший період свого життя. Робота, яка колись приносила задоволення, стала тягарем. Він сидів у парку, дивлячись у порожнечу, коли почув голос незнайомої жінки. «Я Ольга. Живу тут недалеко. Ви виглядаєте так, ніби загубили щось важливе». «Можливо, я загубив себе», – відповів він з гіркою усмішкою. Ольга нахилилася ближче. «Я можу тобі допомогти, якщо ти готовий слухати». Так почалася їхня розмова. Ольга розповіла, що все життя працювала вчителькою, але її справжнє покликання – допомагати людям знаходити гармонію. 3 прості звички. «Вони змінили моє життя і можуть змінити твоє», – сказала вона. «І які ж це звички?» – спитав Олексій, відчуваючи проблиск цікавості. «Все по черзі, хлопче. Почнемо завтра зранку». Наступного ранку Олексій прокинувся раніше, ніж зазвичай. Обіцянка зустрітися з Ольгою змусила його підвестися з ліжка, хоча бажання повернутися під ковдру було сильним. Вони домовились зустрітися біля її будинку. «Доброго ранку, хлопче!» радо вигукнула Ольга, коли він підійшов. «Сьогодні я покажу тобі, як починається день, що приносить гармонію». Вона вручила йому чашку теплого зеленого чаю. «Замість кави?» – здивовано спитав Олексій. «Кава бадьорить тіло, але зелений чай заспокоює душу». «Спробуй, ти відчуєш різницю», – відповіла Ольга з усмішкою. Вони почали з повільної прогулянки. Ольга пояснила, що кожен її ранок починається з подяки. «Коли я прокидаюся, я запитую себе, за що я вдячна сьогодні. Це може бути будь-що, від теплого ліжка до співу птахів за вікном. Подяка відкриває двері до гармонії». Олексій уважно слухав. Він відчув себе трохи наївним поруч із цією мудрою жінкою, але її слова знаходили відгук. Після прогулянки вони сіли на лавку в парку, і Ольга дала йому невеликий зошит. «Це твій ранковий щоденник. Щоранку записуй 3 речі, за які ти вдячний. Це займе не більше 5 хвилин, але змінить твій настрій на весь день». Олексій спробував записати. Спочатку це здавалося незграбним, але після кількох хвилин він уже писав із захопленням. «Це просто, але дивно», – сказав він, показуючи свій запис. «Простота – ключ до змін», – відповіла Ольга. Того дня він помітив, як його настрій покращився. Здавалось, щось просте, як подяка, відновлювало його внутрішній спокій. Наступна зустріч відбулася в невеликій галереї, де Ольга показала Олексію картину із зображенням річки, яка впевнено текла між скелями. «Річка символізує життя, а скелі – це наші страхи, сумніви та образи», – почала вона. «Якщо ти тримаєшся за минуле, ти зупиняєш свій потік». Ольга поділилася своєю історією. Вона втратила чоловіка, коли їй було лише 30. Спочатку її охоплювала злість на долю, а потім – порожнеча. «Я трималася за цей біль роками, думаючи, що це допоможе мені не забути його. Але потім я зрозуміла, відпустити не означає забути. Це означає жити далі». Ольга запропонувала Олексію написати на аркуші все, що турбувало його – образи, страхи, невдачі. Вони спалили цей папір, дивлячись, як дим піднімається вгору. «Відпусти це», – сказала Ольга. «Нехай твоя річка тече». Цей ритуал справив на Олексія глибоке враження. Він відчув, ніби тяжкість, яку він носив, зникла. На 3-й день Олексій завітав до Ольги додому. Це був затишний будинок із безліччю книг, старовинних фотографій і вазонів. Вона запросила його до кухні, де стояв невеликий стіл, застелений скатертиною з вишивкою. Щоденна вдячність –
Це не просто слова чи ритуал, почала Ольга, заварюючи трав'яний чай. Це спосіб дивитися на світ. Уяви, що кожен твій день – це подарунок, навіть якщо він починається з негараздів. Вона поставила перед ним тарілку з тістечками, які сама спекла, і сіла навпроти. Коли я була молодою, я часто сприймала все як належне – людей, моменти, здоров'я. Тільки коли я втратила батьків, я зрозуміла, як важливо цінувати все, що маєш. Ольга попросила Олексія назвати 3 речі, за які він може бути вдячним саме сьогодні. Ну, задумався він, я вдячний за вашу турботу. За те, що прокинувся без відчуття порожнечі. І за ці тістечка. Ольга розсміялася. Це добрий початок, сказала вона. А тепер я покажу тобі одну вправу. Вона взяла з полиці невелику коробку. Відкривши її, показала Олексію папірці, на яких були написані маленькі подяки за світанок, за щирий сміх сусідки, за теплий дощ. Це моя коробка вдячності, пояснила Ольга. Щоразу, коли я відчуваю, що щось іде не так, я відкриваю її і нагадую собі про всі ці маленькі радості. Олексій вирішив створити таку саму коробку. Ввечері, повернувшись додому, він записав свій перший лист вдячності і поклав його всередину. Це був перший крок до того, щоб навчитися бачити світ у яскравіших барвах. Через місяць після першої зустрічі з Ольгою Олексій запросив її на каву. Він виглядав зовсім інакше, впевнений, усміхнений і сповнений енергії. Завдяки вам я почав помічати речі, які раніше ігнорував, зізнався він. Ті 3 звички стали частиною мого життя. Ольга усміхнулася. Це лише початок, хлопче. Гармонія – це не пункт призначення, це подорож. Олексій згадав, як ці прості, але глибокі ритуали змінили його внутрішній стан. Щоденна вдячність навчила його цінувати миті. Вміння відпускати дозволило звільнити місце для нового. А ранкові ритуали стали основою для гарного дня. «Я хочу поділитися цим із друзями», – сказав він. Люди повинні знати, наскільки важливі такі прості речі. Ольга зупинилася на мить і уважно подивилася на Олексія. Пам'ятай, що ці звички – це не просто вправи для душі. Це спосіб залишатися живим, навіть коли здається, що весь світ проти тебе. Вони вчать нас бачити глибше, цінувати більше і знаходити радість там, де інші бачать лише буденність. Вона на секунду замислилась, а потім додала. Іноді достатньо лише одного кроку, щоб змінити свій напрямок. Я рада, що ти наважився його зробити. Олексій кивнув, відчуваючи, що ці слова назавжди залишаться з ним. Ділися, але пам'ятай, кожен має знайти свій шлях, порадила Ольга. Коли вони прощалися, Олексій зрозумів, що ця зустріч була не випадковістю. Ольга не лише показала йому шлях до гармонії, а й залишила слід у його житті, який він носитиме з собою завжди. Друзі, ця історія – лише приклад того, як прості звички можуть змінити життя. Подумайте, за що ви вдячні сьогодні. Чи є щось, що ви можете відпустити, аби відкрити двері до нового? Поділіться своїми думками в коментарях, підпишіться на канал і долучайтеся до наших майбутніх історій. Разом ми можемо знайти гармонію.